Двоє людей знаходяться у важкому стані внаслідок зіткнення БМВ та Опеля на розі Рішельєвської та Великої Арнаутської. Водій Опеля та двоє його неповнолітніх пасажирів отримали тілесні ушкодження. Їх шпиталізували, пасажирку БМВ теж забрала швидка, а от водій баварця втік. Обидва пацієнти надійшли в тяжкому стані. Їм надано всю необхідну допомогу згідно стандартів лікування. Їх стан стабілізований, в тому числі завдяки певним медичним втручанням в певних випадках. І зараз вони знаходяться у відділенні анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії в стабільному, але тяжкому стані.